Тепер окремо по енергоносіям я хотів би вас повідомити. Значить, уряд прийняв рішення сформувати резервний фонд природнього газу та або мазуту, все буде залежати від ринкової кон'юнктури, в розмірі 1 мільярд доларів США через залучення кредитів під державні гарантії. Ми пройшли, практично ми пройшли зиму. З чим росіяни точно не щасливі, але з чим щасливі ми. І для того, щоб пройти наступну зиму, вже зараз уряд думає, як забезпечити енергетичну безпеку держави. Тому 1 мільярд доларів США – це та сума, яка буде використана на придбання стратегічного запасу природного газу і мазуту. Цю зиму перезимували і наступну перезимуємо.